Тривала відсутність господарів – приманка для грабіжників, особливо у період відпусток. Саме тоді активність небажаних гостей зростає у рази, кажуть полісмени. В основному скоюються квартирні крадіжки як шляхом вільного доступу, так і кваліфікованими способами. Способом, наприклад, проникнення в житло, способом підбору ключа, способом зламу серцевини замка і способом віджиму вікна. Найбільш поширені – це способом підбору ключа. Зловмисники застосовують такі знаряддя, як відмички, ключі різного роду, тому подібне. Як правило, злодії працюють у містах. Найбільш потерпає це місто Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Шепетівка, Славута. В основному це спальні і прості райони. Період часу скоєння квартирних крадіжок в основному це з 9 години ранку до 12, коли люди йдуть на роботу і залишають без нагляду свої квартири. Уберегтися від непроханих гостей можна, кажуть полісмени, коли дотримуватися нескладних правил перестороги. Замовляти охорону квартири, якщо є можливість встановлювати відеонагляд, якщо це квартири нижні поверхи або верхні, облаштовувати решітками, гратами. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.